13 квітня на позачерговій сесії Миколаївської обласної ради депутати проголосували за виділення грошей, виплату зарплат лікарям 4 мільйони 350 тисяч гривень, яких вистачить на зарплатню та надбавки, говорить головна лікарка інфекційної лікарні Світлана Федорова. Мені кажуть фінансисти управління, посилаючись на фінуправління облдержадміністрації, що я порушу закон. Я буду нести адміністративну та кримінальну відповідальність, якщо я виплачу заробітну платню за квітень працівникам лікарні. Чому? Бо це буде нецільове використання коштів. Тому я мушу за квітень заплатити доплату, а заробітну платню не платити. Але люди відпрацювали цей місяць, цей квітень, чесно, ризикуючи власним життям, у складних умовах морального та професійного навантаження. І неважлива кількість підтверджених офіційних випадків. Всі гроші, які були виділені рішенням сесії на управління охорони здоров'я, всі гроші передані в лікувальні установи, в тому числі і депутатські гроші. З депутатських грошей сума на податкові видатки – 1 100 000 гривень, які Світлана Федорівна вже забрала. І це на потокові видатки. На капітальні видатки вона ці гроші буде забирати трошки пізніше. Доплати за лікування хворих на COVID-19 медики отримують після того, як відповідне рішення уряду набуде чинності. Минулого тижня Кабмін надав 15 мільярдів гривень на доплати медпрацівникам. Їх має розподілити між регіонами Національна служба здоров'я. Однак рішення досі не оприлюднили, розповіла представниця прес-служби здоров'я Христина Петрик. Зараз ми очікуємо, що цю постанову опублікують. Після того НСЗУ оприлюднить оголошення і, власне, за цим оголошенням буде укладати договір з закладами охорони здоров'я, які цю послугу, тобто лікування пацієнтів із COVID-19, будуть надавати. Перше – це оплата за роботу мобільної бригади. Йдеться про ті мобільні бригади, які проводять забір аналізів вдома у пацієнтів. Вони зараз працюють на базі центрів первинної медичної допомоги, на базі поліклінік. І, власне, у тариф включені також додаткові виплати членам цих мобільних бригад в розмірі до 300%. Ті заклади, які госпіталізовували пацієнтів, попри те, що не входили в перелік тих, які визначені для лікування пацієнтів із коронавірусною хворобою, вони можуть укласти договір спеціальний на один місяць, на квітень. Це той місяць, у який вони надавали медичну допомогу. Вони отримують оплату за надані послуги у квітні, але в подальшому госпіталізація в такі заклади буде заборонена. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.